21 принцип анімації. Принцип номер 11. Первинна та вторинна дія. Зуб даю, якщо ви дивитеся це відео, ви вже намагалися анімувати щось своє, що не стосується цих принципів анімації. Звісно, кожна анімація їх стосується, але я кажу про те, щоб анімувати по фану щось чисто своє, не для тренування. І якщо це був ваш персонаж, то, скоріш за все, в нього був одяг, волосся, прикраси чи будь-які інші вісюльки, при анімуванні яких у вас починав працювати мозок. І ви вже тоді, чисто от на відчуттях, для себе особисто могли розбирати принцип первинної та вторинної дії. Анімаційні персонажі, як правило, мають унікальний дизайн. Унікальність цього дизайну їм надає одяг, зачіска та інші деталі. Але їх анімацію, ну, як сказати, ми не контролюємо. Точніше, не так. Ми можемо вирішити довжину нитки, розмір маятника. Ми навіть можемо вирішити, як швидко він буде рухатись. І ми вирішуємо колір тієї тряпочки, яку ми до нього прив'яжемо. Але щоб ми не робили, щоб анімація виглядала живою, ми повинні слухатися ту тряпочку, надати їй природнього руху. Ми володарі первинної дії, але вторинну слухаємося вже ми. Принцип первинної та вторинної дії каже про те, що ми анімуємо якісь предмети, але якщо вони мають інертну частину якусь свого образу, то нам доведеться продумувати, як саме він би рухався, якщо ми зробимо ту чи іншу дію. Ми можемо змусити пуца іти вперед на камеру, але якщо у пуца буде крута шевелюра, ми можемо, наприклад, вирішити напрям вітру або його силу, але нам доведеться дуже багато думати над тим, як саме його шевелюра буде поводити себе під цим вітром. Танцюристка – це первинна дія, а стрічка – це вторинна. Вона лише повторює ті рухи, які робить танцюристка. Повернемося до маятника. Маятник – це прекрасний спосіб потренувати первинну та вторинну дію. На одному з перших занять по анімації, після того, як ми розібрали маятник, нам сказали приліпити до нього пір'ячко. Я думав, що прив'язав пір'ячко, але подивіться, я його занімував так, що він більше дійсно схожий на хустинку. Тож ось вам приклад, як тренувати це правило. Намалюйте маятник або декілька маятників, які рухаються з різною швидкістю, і приліпіть до них хустинку або пір'ячко. Ви анімували м'ячик, який стрибає? Прекрасно! Приклейте до нього хустинку і подивіться, як вона діє. Принцип первинної та вторинної дії – це про ваше розуміння фізики предметів, матеріалів. І ми вже перевалили за більшу половину принципів анімації. І переходимо до наступного – силуети.